Олександрівський – один з найстаріших районів Запоріжжя, заснований на місці Старого Олександрівська у 1935 році. Тут розташовані три вищих навчальних заклади – Запорізький національний університет, Запорізька політехніка, класичний приватний університет, а також два коледжі та три професійних ліцеї. Підприємства – Запорізький електровозоремонтний завод, Запорізький асфальтобетонний завод, виробничо-поліграфічне об'єднання з Запоріжжя, «Запоріжжелектротранс», Запорізька кондитерська фабрика. Згідно інформації з сайту Запорізької міської ради, Комунарський район об'єднує Космічний та Південний мікрорайони, а також кілька тисяч приватних будинків. Інфраструктура – два залізничних та один автовокзал, Запорізька дитяча залізниця. В Комунарському районі розташовані медичний коледж Запорізького державного медичного університету, 17 загальноосвітніх шкіл, 22 дитячих садка. За даними сайту ЦВК, на території округу проживають приблизно 136 тисяч виборців.